Я вам скажу, там же ж написано 2.0 перезавантаження. Ну, тобто, якщо ви не вмієте читати, ви можете прийти і подивитись, про що саме ця вистава. Чому так відповідно часто згадую Максима Георгійовича Галенка, бо він був і головним режисером нашого театру, і режисером цих вистав. Повірте мені, знаючи про українську позицію Максима Георгійовича і знаючи його, скажімо так, досить сатиричний склад розуму, повірте, це прекрасна історія. Це історія, може, ті люди, які стояли саме під мускомедією і хаяли український театр, може, вони боялись побачити себе в цій виставі, бо, відповідно, скривавлений, страшний, знаєте, як упир, насосавшийся крові Шаріков, як втілення руського міра в цій виставі. Професор, який задається питанням, що, зараз ви не виходьте, бо в нас є час все змінити. Вирізати цей руський мір просто зсередини, зсередини себе, бо в кожному з нас, відповідно, живе ця істота. На жаль, вона живе. Тому, знаєте, хайпувати і кидати витвір мистецтва камінням простіше за все. Я думаю, що вам, людоньки, які збирали пікети під мускомедією, все ж таки варто було прийти і подивитись виставу перед тим, як згадувати. Бо я впевнений, вони не дивилися. Оця історія з Булгаковим, Булгаковщиною, образою на Булгакова, вона досить... Я розумію гнів людей. Абсолютно. Але приходьте і дивіться виставу. Перше, ніж щось зруйнувати, спробуйте збудувати. І спробуйте зрозуміти, про що ми говоримо, в який спосіб і скільки корисного виносить глядач після саме цієї вистави.